Пожежа на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку, чи є травмовані. На одному з миколаївських цвинтарів виявили поваленими декілька пам'ятників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Доброго ранку. Увечері у вівторок, 16 жовтня, на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку по проспекту Центральному 22Б горів балкон. У момент пожежі в квартирі знаходився господар квартири. Чоловік не травмувався. Працівники швидкої медичної допомоги надали чоловіку необхідну допомогу на місці. Парень тут мешкав на квартирі у дядька, виходить, так. Да. І він тут, вроді би, і смолить виходив, ну, в смісі цигарку, на цю сторону. А що згорівся балкон з тої сторони? Потрапивши до оселі, рятувальники вивели на свіже повітря господаря в нетверезому стані, який не потребував медичної допомоги. О 19.03 пожежу локалізовано, 19.03 ліквідовано на площі 3 квадратних метрів. Загалом залучали 4 одиниці техніки та 16 чоловік особового складу головного управління ДСНС України у Миколаївській області. На одному з миколаївських цвинтарів виявили поваленими декілька пам'ятників. В чому причина, з'ясовували наші журналісти. 7 повалених пам'ятників лише в одному секторі на кладовищі. Керівництво комунального підприємства говорить, що це вандалізм і відбувається подібне щороку. Директор комунального підприємства «Миколаївські ритуальні послуги» Михайло Трофанюк каже, подібні випадки – не рідкість. Працівникам кладовища доводиться відновлювати зруйноване. Для того, щоб охороняти 120 гектар, нужен полк. Для того, щоб охороняти 120 гектарів, потрібен полк. Є охорона на вході, звісно, стежимо, звісно, дивимося, але для того, щоб такого роду речі блокувати, у першу чергу треба мати населення з відповідною культурою, яка не дозволить людині, окремо взятій або групі людей, займатися такими речами. Середня вартість пам'ятника на сьогодні у Миколаєві 8 тисяч гривень. Комунальне підприємство частково бере на себе відновлення зруйнованого майна городян. Пам'ятники будуть відновлені. Частково буває, що люди відмовляються від допомоги підприємства, але і підприємством у тому числі. Представники комунального підприємства зверталися до поліції та писали заяви щодо зруйнованих пам'ятників. Представте собі картину 120 гектарів території кладовища. Уявіть собі картину 120 гектарів території кладовища. Прийшли п'яні юнаки дорогою, поваляли пам'ятники і пішли. Що зробить у цій ситуації поліція? Ми викликаємо її, але поки що ефекту від її виклику немає. Але ми якби і не в претензії до поліції, розуміючи складність завдання. Поліція готова спілкуватись із журналістами Суспільного на цю тему, але через інформаційний запит. Тож ми надішлемо запит та повідомимо про дії поліції відносно проявів вандалізму на кладовищі. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіду о 13.30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.